Чернівці – місто поліетнічне, тому не дивно, що тут живуть люди різних національностей. Столиця Буковини приваблює і іноземних гостей. Майже два тижні тому до Чернівців завітали волонтери організації «Світ Україна» та інших волонтерських організацій, головне гасло яких – менше слів, більше діла. Учасники суспільних неприбуткових організацій мають можливість ознайомитись з культурою різних міст та країн, виконуючи благородну місію. Це табори по всьому світу і кожна людина, кожен волонтер, який майбутній волонтер, може приїхати в будь-яку країну світу два тижні або більше, це вже як він обере, провести в якійсь країні, виконуючи якусь соціальну активну роботу і, крім цього, познайомитись ближче з культурою того міста, яке він обрав. До Чернівців завітали волонтери з Німеччини, Фінляндії, Польщі та Франції. Більше тижня іноземна делегація прибирає єврейський цвинтар від застарілих гілок та листя дерев. Манон приїхала з Франції. Дівчину цікавить культура євреїв, тому вона обрала саме цей суспільний проект. Мені цікаво більше дізнатися про єврейську культуру, про неї багато говорять. Єврейська община – це спільнота, яка активно діє. Я побачила особливості єврейського кладовища, яким воно має бути, які пам'ятки тут є, як виглядають пам'ятники Равіна та інших релігійних осіб. А ось пані Сабіна приїхала з Німеччини. Про волонтерську організацію жінка почула від знайомих і вирішила провести відпустку у Чернівцях. В цьому році, як ми розказували, я перший раз в цьому році, я розказувала, були дерева 5 метрів, і все було закрито. Камни вообще не видно. И наша организация решила здесь постоянно работать, чтобы постепенно чистить это кладбище, чтобы особенно родственники, которые постоянно приезжают, нашли свои там родственников. Іноземні волонтери в захваті від Чернівців, архітектури та культури нашого міста. Мені сподобалась вулиця імені Ольги Кобилянської. Дуже вразив університет. Город построен в австрійському стилі. Это видно же. Очень хорошие старые дома. І мені очень понравится. Валентина Данилюк, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.